Проти зняття мораторію на продаж землі виступили аграрії Донеччини. Я нагадаю, однією із вимог МВФ є відкриття ринку землі для нерезидентів. На думку місцевих сільгоспвиробників, цього робити не можна. Про це вони розказали депутату від опозиційної платформи «За життя» Наталії Королевській. А вона ж зі свого боку повідомила, що її політична сила вже напрацювала програму захисту українського фермерства. Оппозиционная платформа «За жизнь» подготовила программу защиты украинского производителя и украинского фермерства. И одни из самых ключевых пунктов этой программы – это кредитование под адекватный процент, не под 19-20, как сегодня, а под 5-7%, чтобы можно было брать в кредит технику, можно было создавать рабочие места. Второй вопрос – это кредитование под открытие новых производств.